Сьогодні хочу зробити за цією схемою прикрасу, тож попробуємо відтворити таку красу. Тож нанизуємо дві золоті, три чорні, дві білі, сім червоних, дві білі, дві чорні, три золоті, три чорні, три білі, 10 червоних, 6 чорних і 4 золоті. І проходимо у четверту золоту знизу догори. Нанизуємо 7 чорних, 4 білі і проходимо у 12-ту бісерину. Це буде червона по рахунку 6. Нанизуємо 3 білі, 4 чорні і проходимо у 8-му бісерину. Це буде перша чорна. Тепер нанизуємо 3 білі, срібна, 2 білі. І проходимо у 7-му бісерину. Це буде друга чорна. Тепер 3 чорні, 2 білі. І проходимо у 6-ту бісерину. Це буде четверта червона. Тепер нанизуємо 2 білі, 3 чорні. Проходимо у 6-ту бісерину. Це буде перша чорна. 2 чорні золота і проходимо четверту бісерину, це буде друга золота. Ось так ми зробили з вами вже один оборот. Робимо поворот, 3 золоті і заходимо у другу бісерину, це буде чорна. 2 чорні, 2 білі і проходимо у третю бісерину, чорну. Нанизуємо 5 чорних і проходимо у третю, це буде чорна. Нанизуємо 2 білі, 3 срібні і проходимо у третю бісерину, це буде срібна. Тепер беремо 4 срібні, 3 білі і проходимо у четверту чорну. Нанизуємо 8 чорних і проходимо у п'яту бісерину, це буде перша чорна. Нанизуємо на китичку 6 чорних, 4 золоті. І протягуємо, вертаємося через четверту бісерину знизу до гори. Тепер нанизуємо 11 чорних і проходимо у п'яту чорну. Тепер нанизуємо 4 чорні, 3 білі і проходимо у четверту бісерину, це буде перша срібна. Нанизуємо 7 срібних. Не 7, а 6. 6 срібних і проходимо у третю срібну. 2 білі, 3 чорні і проходимо у третю чорну. 3 чорні, 2 білі, проходимо у третю бісерину, це буде чорна. 2 чорні золота і проходимо у другу золоту. Два обороти у нас готові. Робимо поворот. Він один і той же самий, складається із трьох золотих. Проходимо у другу бісерину, це є чорна. 4 чорні проходимо у третю бісерину, це є чорна. 2 білі, червона, 2 білі проходимо у третю чорну. 3 чорні, 2 білі проходимо у третю срібну. 3 білі, 4 чорні проходимо у четверту бісерину, це буде чорна. 3 білі, 1 червона, 4 білі, проходимо у п'яту чорну. Китички в нас також постійно йдуть однакові. Це є 6 чорних, 4 золоті, протягуємо. І проходимо голочкою у четверту бісерину знизу до гори. Тепер нанизуємо 6 чорних, 5 червоних і проходимо у п'яту бісерину, це буде червона. Нанизуємо 4 червоні, 3 білі і проходимо у четверту чорну. Нанизуємо 2 чорні, 3 золоті, 1 чорна, проходимо у третю бісерину, це буде чорна. Тепер нанизуємо 2 білі, 3 червоні, проходимо у третю бісерину, це буде червона. Нанизуємо 3 червоні, 2 білі і проходимо у третю бісерину, чорну. І обороти всі наші закінчуються на 2 чорні, 1 золоту і проходимо у другу золоту. Ось у нас вже готові 3 обороти. Робимо поворот, 3 золоті, проходимо у другу бісерину. 2 чорні, 2 білі, проходимо у третю бісерину, це буде червона.
5 червоних проходимо у третю червону, 2 білі, 2 чорні, 1 золота проходимо у третю бісерину, це буде друга золота. Золота, 3 чорні, 3 білі проходимо у четверту бісерину, це є перша червона. 8 червоних проходимо у п'яту червону. Робимо китичку, 6 чорних, 4 золоті, проходимо у четверту золоту. Нанизуємо 7 чорних, 4 білі і проходимо у п'яту червону. Нанизуємо 3 білі, 4 чорні, проходимо у четверту бісерину, це буде чорна. 3 білі, 1 золота, 2 білі, проходимо у третю бісерину, це буде друга чорна. 3 чорні, 2 білі, проходимо у третю червону. 2 білі, 3 чорні, проходимо у третю бісерину, це буде чорна. 2 чорні золота, проходимо у другу золоту. І ось один рапорт у нас вже готовий. Ось тут звідси ми починаємо. І ось тут ми закінчуємо. І тоді звідси ось такий ми робимо поворот. І працюємо далі. І робимо другий рапорт. Попробуємо зробити ще з вами один рапорт. Тож нанизуємо 3 золоті, заходимо в другу бісерину. Нанизуємо 2 чорні, 2 білі, проходимо у третю чорну. 5 чорних і проходимо у третю бісерину, це буде перша чорна. Тепер беремо 2 білі, 3 срібні і проходимо в третю бісерину, це буде срібна. 4 срібні, 3 білі і заходимо в четверту чорну. 8 чорних і проходимо у п'яту бісерину, це буде перша чорна. Китичку ми робимо таку саму, 6 чорних, 4 золоті і заходимо в четверту золоту. Нанизуємо 11 чорних і проходимо в п'яту чорну. Нанизуємо 4 чорні, 3 білі і проходимо у четверту бісерину, це буде срібна. 6 срібних і проходимо у третю срібну. 2 білі, 3 чорні, проходимо у третю чорну. 3 чорні, 2 білі, проходимо у третю, це буде чорна. 2 чорні золота, проходимо у другу золоту. 3 золоті, проходимо у другу. 4 чорні, проходимо у третю, це буде чорна. 2 білі, червона, 2 білі, проходимо в третю чорну. 3 чорні, 2 білі, проходимо у третю срібну. 3 білі, 4 чорні, проходимо у четверту, це є чорна. 3 білі, червона, 4 білі, проходимо у п'яту чорну. Робимо киточку, 6 чорних, 4 золоті, у четверту золоту. 6 чорних, 5 червоних, проходимо у п'яту, це червона. 4 червоні, 3 білі і проходимо у четверту чорну. 2 чорні, 3 золоті, 1 чорна, проходимо у третю бісерину, це буде чорна. 2 білі, 3 червоні, проходимо у третю, це червона. 3 червоні, 2 білі, проходимо у третю чорну. 2 чорні золота у другу золоту. 3 золоті проходимо у другу чорну. 2 чорні, 2 білі проходимо у третю, це буде червона. 5 червоних проходимо у третю червону. 2 білі, 2 чорні золота проходимо у третю бісерину, це буде друга золота. Золота, 3 чорні, 3 білі проходимо у четверту бісерину, це буде червона. Нанизуємо 8 червоних, проходимо у п'яту червону. Китичка, 6 чорних, 4 золоті. Тепер нанизуємо 7 чорних, 4 білі і проходимо у п'яту червону. 3 білі, 4 чорні, проходимо у четверту бісерину, це буде чорна. 3 білі, срібна, 2 білі, проходимо в третю бісерину, це буде друга чорна. 3 чорні, 2 білі, проходимо у третю червону.
Дві білі, три чорні проходимо у третю бісерину, це буде чорна. Дві чорні золота проходимо у другу золоту. Три золоті проходимо у другу, це буде чорна. У нас готові вже два рапорти, тож далі працюємо вже самостійно.